Натюрморт. Натюрморт у перекладі з французької означає «мертва природа». Це різновид малярства, що зображує зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців. Пізніше додались предмети, з часом букети квітів, композиції овочів, фруктів, посуд тощо. По-німецьки та по-англійськи натюрморт визначається точніше, як тихе або нерухоме життя. Перші зображення з сюжетами, які пізніше назвали натюрморти, можна знайти на фресках стародавніх Греції, Рима та Єгипта. Ще до того, як натюрморт став окремим жанром мистецтва, він був невід'ємною частиною багатьох прекрасних картин. Це можна побачити в середньовічному живописі на релігійну тематику або в портретах. У Китаї натюрморт набув самостійного значення у VI столітті як живопис квітів. А на рубежі 16 і 17 століть натюрморт як самостійний жанр виник у Фландрії, сучасна Бельгія і Голландії. У 18 столітті блискучі зразки натюрморту можна спостерігати серед творів французького художника Шардена. А на рубежі 19-20 століть натюрморт набуває нового значення. Він відтворює емоційний стан автора, його погляди на сучасні події та проблеми людського життя. В українських майстрів пензлика є своє унікальне бачення його величності натюрморту. Так, картини Сергія Шаповалова рясніють сонячними зайчиками. Кожен його шедевр наповнений світлом, добром і любов'ю до рідної землі. А картини художника Ігоря Деркачова – пронизані теплом і любов'ю до рідних традицій та дарів природи рідного краю. Натюрморти Віктора Довбенко – це дзеркало його власних почуттів і настроїв. Натюрморти розрізняють за кольором, колоритом та постановкою навчального завдання. За колоритом натюрморти бувають теплі і холодні. За кольором – зближені і контрастні. За постановкою навчального завдання – реалістичні, декоративні та творчі. Натюрморти створюють у різних видах мистецтва – у живописі, графіці, скульптурі. Аплікації, інсталяції, ліногравюрі та вітражній техніці. Мозаїчна стилізація натюрморту – крок за кроком.